суди є, а рішень немає. Це недолік правоохоронної системи, і саме корупція в судовій системі призводить до того, що в нас немає рішень. Ми говоримо про те, що ми арештовуємо злочинців, в тому числі і приклад з Одеським портом. А чи дійдуть вони до рішення суду, дійдуть вони до вироку? Ми конфіскували, верніше, арештували майно колишнього генерального прокурора, президента, колишнього президента. Півтора мільярди, про які згадував Арсеній Петрович, це ті, що тільки пройшли по фінмоніторингу, і вони досі не повернуті в бюджет. Вони лежать на зробити рішення суду. Рішення суду повинно бути. Має бути рішення суду про те, щоб вони були завантаження всієї судової системи. Це потрібно змінити повністю судову систему.